23 і 24 лютого, в річницю початку війни, очікуються великі події, які Росія точно запам'ятає, повідомив міністр іноземних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, це буде стосуватися дипломатичних рішень. Він зазначив наступне: буде багато важливих сигналів, будуть рішення по санкціям, зброї, будуть символи єдності, і це буде відбуватися на усіх рівнях, підсумував міністр. А нам з вами залишається чекати на ці неодмінно чудові події.